з кожним разом стихійне торгівля стає все більше, більше і більше. Ви мені також обіцяли, що ви наведете порядок. Ну дай Бог. Дай Бог. Я б дуже цього хотів. Тому що коли підприємці виступають, і я чую по телебаченню, не говориш, що чому існує стихійна торгівля. Тому що в цьому кровно зацікавлена влада міста. А я нічого не можу сказати, тому що я не можу ні з якої міліції, ні з прокуратури навести порядок. Тому я хотів би, щоб ви, я від вас почув зараз, присутні всіх наших спеціалістів, фахівців, засобів масової інформації, що ви наведете порядок в цьому плані. Для цього є весь набір документів, законів, розпоряджень наших рішень, сесій і так далі. Документи є, але тільки, що було бажання. У нас весь Южний гудіт по одній причині. От вулиці Хіміків до вулиці Леніна, вдоль дитячого саду, вдоль між дошкільним і дитячим садом, регулярно, особливо по вихідним, йде стихійна торгівля. Всі жителі дому по Хіміків 22 жалуються, що транспорт, який виїжджає на стихійну торгівлю, мало того, що це вже не торгують просто свалочки і все прочее, люди заїжджають на газони, торгують з машин, і це постійно по вихідним. Плюс вулиця Хіміків. У нас запрещена там торговля, у нас є спеціально відведені праздничні дні, в які можна торгувати вдоль вулиці Хіміків. Ну там зараз регулярно проходить торговля, регулярно. Якщо вам відомо, я цей питання намагаюся ставити остро, ставлю своєму замістителю по АГБ, щоб регулярно там знаходились мої співробітники. И не допускали этой торговли. Но также мы имеем непонятную ситуацию пока на сегодняшний день с бабушками, которые приходят там торговать укропом, петрушкой, потому что я им не разрешаю этого делать и составляю на них протоколы. Да? А громада у нас, оказывается, им разрешает, нам их жалко. Поэтому этот вопрос хотелось бы утрясти. А в плане автомобилей, которые тоже мне эта ситуация известна, я думаю, мы ее решим. Просто все силы и средства у меня на сегодняшний день, 5 дней подряд, были брошены на одну точку возгорания. И идти на тот стихийный рынок у меня реально физически не было людей, кого туда отправить. Поэтому я надеюсь, я урегулирую первый вопрос, который становится у нас остро, это по